Коло єдності під час святкування Дня єднання на Донеччині утворили у Краматорську. Під найбільшим в області 80-метровим флагштоком пройшов обласний флешмоб, на який з'їхалися тисячі людей, у тому числі з сусідньої Луганської області, а також військові. 16 лютого цього року Україна вперше святкує День єднання. У Краматорську кілька сотень людей взяли участь у обласному флешмобі «Коло єднання», який проходив біля найбільшого на Донеччині прапору України. Чим більше в наш трагічний час буде таких свят, тим краще, бо завдяки цим святам ми єднаємося, ми стаємо не тільки єдиною країною, а єдиною родиною. Потрібно, щоб знову показати всьому світові нашу єдність, нашу прихильність до миру і процвітання на нашій землі. В такі часи для України дуже важливі, тривожні. Ми повинні єднатися, тому що тільки в єдності наша сила і наша перемога. Мені кажеться, що люди по всій Україні повинні бути єдині. Государство одно, язик один. Хоч я зараз говорю і на русскому. Участь в заході прийняли керівники Донецької та Луганської обласних адміністрацій та представник штабу операції об'єднаних сил. Ми показуємо, що влада, народ, армія єдині. Ми готові, ми сильні, ми спроможні. Луганчани так само знають всі, що де в нас ворог, хто ворог. Зараз в області абсолютно спокійна ситуація. Всі чітко розуміють, що треба робити. Зараз записуються до лав територіальної оборони. Тобто, от скільки я спілкувався з людьми, ніякої паніки немає. І це чудово, тому що не буде в нас вже варіанту 14-го року. І ми зараз, як ніколи, дійсно єдині, і ми дійсно вже від населення зробив величезний шлях, пройшли до нації української. Завдяки таким заходам, які проводяться, це дійсно показує єднання військових, цивільних, молоді дуже багато. Навіть сонце сьогодні за нас, за нашу перемогу, за наше майбутнє, за нашу Україну. Тому ми дуже раді з того, що таке сьогодні дійство відбулося, що ми отримали таку потужну підтримку від місцевої громади. І завжди ми будемо стояти тут, захищати рубежі України. Під час акції відбулось урочисте підняття державного прапора України. Присутні заспівали гімн та патріотичними гаслами продемонстрували єдність українського народу.